Єдине, що залишилось, ну це буквально питання там до тижня, до двох, підрядник повинен укріпити узбіччя і встановити бар'єрне огородження для безпеки руху. І тоді по цій вже відремонтованій частині можна буде відкрити рух автотранспорту. А наступного року планується перекрити іншу цю частину існуючу, її будуть ремонтувати і тобто з'єднають. Тобто ця діляночка буде шириною до 20 метрів, оцей місток через річку Мукша. Це кредитні кошти. Більше 11 мільйонів гривень вартість ремонтних робіт. Тобто там іде все згідно плану. На наступний рік планується повністю завершити капітальний ремонт.